сонці, очі кохають як чистий вогонь. Було в якому населеному пункті, але було так, що Галина сказала, що якщо не переключаться, не зрозуміють, що міст. Так що тому і було, не було в третій партії. На цій пісні, яка зараз буде звучати, є заслужений артист України, колишній соліст гурту «Соколи» Іван Мацянко. А тепер пісня. Ну, адміністрація, прошу. Чисто вдвох.